Рано вранці за тривогою були підняті підрозділи об'єднаних сил. Такі тренування проводяться систематично, втім, щоразу відпрацьовуються нові завдання. Перш за все, це взаємодія морського угрупування у складі кораблів та катерів Військово-морських сил України та морської охорони Державної прикордонної служби. Їх дії прикривалися з повітря літаками Су-25 та вертольотами Мі-24 об'єднаних сил, а також засобами протиповітряної оборони та артилерією. Сьогодні відбувалися навчання в північній частині Азовського моря з прикриттям корабельно-катерного складу ВМС та Державної прикордонної служби. Зараз відпрацьовувався елемент відбиття атаки надводних кораблів противником з виконання практичної артилерійської стрільби АЕС-31. Важко в навчанні, легше в бою. Море зустріло військовослужбовців густим туманом та штормом. Тренування відбулося в складних метеорологічних умовах та при обмеженій видимості. Ми постійно контролюємо ситуацію, як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції об'єднаних сил. За нашими діями будуть спостерігати кораблі ФСБ Російської Федерації. Нехай спостерігають і переконаються в нашій спроможності негайно відреагувати на будь-які загрози кораблям, які діють у складі об'єднаних сил. За легендою маневрів, корабель, на борту якого перебував командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника та завдати удару. Наведення авіації здійснювалося передовими авіанавідниками з катерів берегової охорони. З усіма поставленими завданнями підрозділи впоралися успішно. Командувач об'єднаних сил Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Запевняє, ситуація в акваторії Азовського моря цілком контрольована. Азовський напрямок надійно захищений із суходолу, з моря та з повітря. Зазначені сили і засоби відпрацювали тренування. Оцінка із завданнями впоралась. До виконання завдань за призначенням готові.